Вітаю. І так показую, як виглядає на сьогодні моя мікроводоросль. Оце моє ще один об'єм, який я використовую для експериментів, щоб спростити живлення для клітин хлорели. Бачите, вона має такий колір, трошки жовтуватий. Це є антиоксиданти, скоріш за все, ці от знамениті, які запобігають старінню хворобам. Ну і хочу вам показати ще те, до якої щільності вона клітин наросла моя хлорела в іншій ємкості. Зараз я покажу. І так, отак вона виглядає. Як бачите, доволі такий темний розчин. Я її підживлюю азотом, і вона стала набирати такий темний колір. Що каже про те, що щільність клітин дуже висока в суспензії. Так вона виглядає. Теж має жовтуватий колір. Все добре, вона розвивається без якихось складних.